від малят ми принесли вам для усіх, хто ходить у дитячий сад. Передусім село моє чудове, там на світання запахи медові, теплом вітріє овіяні ліси, а в цьому краї народились ми. І святом щиро вас вітаю. Здоров'я, щастя вам бажаєм. Нехай безкрає синє небо дарує дощ, коли вам треба. Нехай рідне поле зелене, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.